Шайбу володіють, контролюють і створюють небезпеку біля воріт суперників. Але поки що шайба вперто не йде у сітку воріт. Дуже важко Маріуполю. Ще один кидок. Щитком відбивається шайба. Ось зараз добивання вже в порожні ворота. І це 1-0. І перша шайба реалізується під час гри у більшості. Пантери попереду. Зараз давайте подивимося на цю атаку. Ось класна передача з незручною. Перший кидок, із яким вдалося впоратись. А ось далі вже добивання від Дарини Рожок. І тут же врятувати свою команду Анна Харківська не змогла. Ще раз на повторі зі зручної камери. Ось ми бачимо, ну просто дійсно порожні ворота.